20-й день, відколи священнослужителі Української православної церкви мали виселитися з Києво-Печерської лаври, проте ченці УПЦ відмовляються залишати територію святині попри розірваний договір оренди. І надалі проводять богослужіння. Нагадаю, у березні національний заповідник розірвав договір з УПЦ про безоплатне користування лаврою у Києві. 30 березня духовенство мало залишити її територію. Представники церкви подали позов проти заповідника, втім суд його відхилив. На що розраховують церковники з УПЦ і як повернути лавру, і не тільки Києво-Печерську? Про це будемо говорити далі з Олександром Ткаченком, міністр культури та інформаційної політики. Зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, добрий день! Пане Олександре, великодня служба у лаврі вперше проводилася українською мовою та з новим намісником архімандритом Авраамієм. Свою службу відчитав, власне, і Онуфрій, теж в лаврі, але в іншому храмі. А як взагалі буде працювати лавра у майбутньому? Для початку варто пам'ятати, що лавра є державною власністю. Власне, те, що робить зараз наша комісія, вона поновлює управління з боку держави територією Нижньої Лаври. І в подальшому, безперечно, по-перше, потрібно навести лад. Там, крім тих приміщень, які знаходилися в управлінні УПЦ МП, є ще одне приміщення, до якого чомусь не пускають, яке належить, власне, заповіднику, не пускають люди, які там випадково, напевно, опинилися. Але в подальшому, я сподіваюся, що, по-перше, цивілізаційний принцип. Пане Олександре, як нас чути? Пане Олександре, зараз намагаємося відновити зв'язок з міністром Олександром Ткаченком. Нагадаю, що ми говоримо про те, що відбувається в Києво-Печерській лаврі, тому що заповідник мав перейти 30 березня до державного правління. Далі продовжимо спілкуватися з Олександром Ткаченком, міністром культури та інформаційної політики. Пане Олександре, я нагадаю, що перед тим, як обірвався зв'язок, ви казали про те, що є приміщення на території лаври, в яких знаходяться невідомі люди, які от заважають потрапити державним службовцям от, власне, в це приміщення. І хочу вас спитати, а як тоді проходить комісія Мінкульту в лаврі? Ну, от ми зранку буквально спілкувалися з членами комісії, там вже призначено нового директора. Очевидно, будуть викликати поліцію, принаймні, щодо цього корпусу, який безперечно належить заповіднику, і з'ясовувати обставини, що там роблять люди, які у них паспорти, тому що в цьому приміщенні начебто є служба по зв'язку УПЦ МП з Збройними силами України. От ми хочемо сьогодні перевірити, що там за зброя. І яка співпраця у них налагоджена. Стосовно подальшої роботи комісії, вона буде працювати. Ми будемо координувати свої дії в законний спосіб із поліцією. Думаю, що найближчими днями якісь новини з цього приводу зможемо з ними конкретно ми з вами поділитися. Пане міністре, от термін оренди Києво-Печерської лаври минув. Там досі залишаються представники УПЦ МП. І от, власне, храми покидати вони поки що не спішать. Чи можливо от якимось чином вплинути на цю ситуацію? По-перше, це не термін оренди. Кабмін і заповідник припинили дію угоди, яка була укладена за часів Януковича стосовно безкоштовного користування Нижньої Лаври. Ми вже зафіксували в одному з корпусів, 112-му, що стан зберігання туди, куди вдалося потрапити, стан зберігання майна жахливий. Так само зафіксовані і раніше такі речі, які відбувалися на території Нижньої Лаври. І будемо діяти в цивілізований спосіб. У нас є суд, який поновиться, здається, 25 квітня щодо забезпечення виконання рішення Кабінету міністрів і заповідника і прибирання фізичного майна Нижньої Лаври
для держави. Пане Олександре, не можу вас не спитати, тому що це питання, ну, воно таке дуже глобальне в рамках всієї нашої країни, тому що окрім Києво-Печерської є ще інші лаври на території нашої країни. А яка їх доля у майбутньому? Є ще дві лаври. Це Почаївська лавра в Тернопільській області і Святогорська лавра в Донецькій області. В Донецькій області монастир належить, власне, місцевій владі обласній. В Києво-Печерській лаврі так само була укладена угода, здається, ще в 2003 році щодо оренди. Там якраз більше користування на 49 років. І, власне, картина трохи нагадує те, що відбувається в Києво-Печерській лаврі. Один з храмів Кремінецького заповідника, власне, на лаври, термін угоди закінчився. І зараз справа знаходиться в суді Тернопільської області для того, щоб держава в вигляді заповідника поновила користування цим майном. Так само процес відбувається в Чернігівській області. Можу сказати, що трохи більш цивілізовано. Там теж скінчився термін користування. І зараз відповідна комісія працює буквально сьогодні в Чернігові для того, щоб вирішити ці питання. Пане Олександре, на жаль, наша інформаційна година добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. І вам. Це був Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної